Господь з вами І з І Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Матея. Слава, Слава тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням. Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити. Але сповнити адже воістину кажу вам: доки не про мене небо і земля, жодна йота, жодна риска із закону не про мене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей він назветься найменшим в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному слово Господнє. Слава, Слава тобі, Христе. Христе. Дорогі брати і сестри. Кожен день маємо величезну підзарядку, слухаючи Боже Слово. При тому, що це весь час змінюється. Весь час Боже Слово залишається тим самим, але ми змінюємося. Змінюється вік, змінюються обставини, змінюється наш стан моральний, психічний, психологічний, змінюється той кут, під яким ми дивимося на Боже Слово. Тому дуже цінно кожен день дивитися на Боже Слово, тому що кожен день ми можемо побачити щось інше. Зрозуміти те, чого раніше, можливо, не бачили, і найгеніальніші, найкращі речі у житті трапляються тоді, коли ми дивимося на виконання якоїсь справи. Ну, от хтось робить якусь річ або по-іншому її якось виконує. Ми дивимося і кажемо, чекай, а що так можна було. І ось воно, коли ми переключаємо своє мислення в напрямку. Думання е, в логіці Євангелії і кажемо, а точно, Ну напевно, по Божому зробити буде ось так. Е, а раніше я про це не думав, точно, що так можна було. І потрібно саме переналаштувати своє мислення, саме на цю сторону. Е, крім і сьогодні Євангеліє саме розповідає про те, що Ісус чітко каже, що Він прийшов не усунути старий заповіт, а його доповнити. Це постійний камінь спотикання. Дуже багато людей зупиняються саме на цьому елементі, постійно кажуть про те, що потрібно виконати абсолютно все, що було в старому заповіті, і вже справді не хочеться переливати в порожнє, і знову, і знову і знову не знати, скільки разів пояснювати, чому ж християни святкують не суботу, а неділю. Тому що в неділю воскрес Ісус. Чому християни там їдять інші речі, яких не можна було їсти в старому заповіті? Тому що. З новим заповітом багато чого змінилося, але суть не в цьому. Так само для дуже багатьох людей вже суть залишається не так святе письмо, а щось там, що вони чули, чи що вони думають, що вони знають про святе письмо. І створюється якась абсолютно нова релігія, е, далека від Бога, але, але яка абсолютно підтримується Господом Богом. І в кожному часі, в кожному періоді історії цих викривлень. Своєрідних є багато, і кожне покоління, кожна людина для себе має виокремити, помітити, де ж є ось це відводження від Бога, в чому воно може проявлятися. Як це помітити, щоб не попасти на цю слизьку дорогу, ну не впасти і не змардувати своїх років або і життя, взагалі передусім вічного життя. Ісус каже, що я прийшов не знести закон, а його виконати. І тому для кожної віруючої людини мало би бути величезним зацікавленням перед усім пізнавати Боже Слово, яке воно, про що воно, про що воно розповідає, про що воно не розповідає, чого воно навчає, як зробити так, щоб справді по ньому жити? Дивіться, що будь-яка людина, яка намагається знати якусь справу. Будь-яку абсолютно, чи то, наприклад, хтось хоче бути водієм, мусить вивчити правила. Не будеш знати правил, не будеш чогось робити. Чи то людина там дизайном цікавиться, чи цікавиться версткою, чи цікавиться монтажем, аудіо, відео, чи людина цікавиться колоченням цементу. Ну, мусить пізнати правила, як це робиться інакше. Ну змарнується цемент, змарнується плитка, змарнується матеріал, змарнується час, змарнуються гроші. Це все, що я перерахував, це насправді дрібниці порівняно з тим, що можна змарнувати свої роки, своє життя або своє вічне життя. Тому для кожної віруючої людини має бути чимось обов'язковим і дуже важливим пізнавання святого письма і вміти його. Реалізувати в нашому сьогодні, в теперішньому часі, і цих моментів є маса насправді наліво і направо. Християнин – це креативна людина, яка постійно помічає, що потрібно ще зробити, чого не робиться до цієї пори, що потрібно змінювати. Немає повної такої інструкції щось оце і, оце і оце потрібно робити, тому що весь час змінюється час, змінюються обставини, люди змінюються, настрій змінюється, вік змінюється. Постійно все міняється, але залишається вічним те, що потрібно, пізнати Боже Слово. І потрібно остерігатися того, щоб не попасти в гріх. Сьогоднішнє перше читання є просто несамовитим взагалі постать Іллі. Є неймовірною попередніх кілька днів. Ми читали з вами про те, як він переходив через глибочесну депресію в прямому сенсі розуміння слова депресія. Депресія це спущення на низ депресію, коли він йшов дуже довго по пустелі, не мав що їсти, не мав що пити, пізніше поклався повністю на Бога. Попросив в якої не було чим ділитися, але саме попри це, вона поділилася з ним останнім насправді, і він з'їв там того коржика, підкріпився пізніше. Якийсь час пройшов через перемінення внутрішнє, повернувся знову до Ізраїля, бо це він у язичників був. Язичниця його кормила. Ісус, до речі, про цю ситуацію розповідав, до неї відкликався, чим дуже сильно задів своїх земляків. Повертається потім Ілля до е, Ізраїля, який відвернувся від Бога, і починає свою промову. Промова просто: це е, 10 з 10, насправді, він кладе на лопатки всіх своїх слухачів, е, всіх, які слухали. Язичницьких божків, кілька днів тому ми з вами про язичництво говорили, про його реальні небезпеки. І е, зацитую слова Іллі докільку льгатиме на обидва боки, коли є Господь Бог, ходіть за ним, коли ж це Вагал, ходіть за ним. Ну і далі е, пригадуєте собі цю історію, коли. 400, там, з кубійками пророків не могли нічого зробити. і Він один помолився, і Господь Бог прийняв його жертву. Але звернімо увагу не на це, на слова пророка, який каже, докіль кульгатиме на обидва боки, докіль відступатися будете від Бога. Для людей того часу, того покоління було величезною спокусою, щоб поклонятися ваалу. Поставити собі ідола і йому в прямому сенсі поклонятися. І так як кілька днів тому я вже про це згадував, що зараз можна би було сказати, що е, та, ну, це якісь примітивні були племена, які хотіли там якимось бовванам поклонятися. Сьогодні точно такого немає. 100% такого немає. Ми це вже давно пройшли. Сьогодні інші гріхи. сьогодні... Все зовсім по-інакшому. Ну, з одного боку, так, того, що кожен час має свої виклики, але з іншого боку, ні. Так само людина хоче поклонятися в В чому це проявляється? Та, будь ласка, людина поклоняється або безпосередньо якомусь язичницькому башку, коли читає гороскопи, коли віддає своє життя якимось екстрасенсам, шаманам. І цього є. Ну самі знаєте скільки, так тобто ніде в медіа великі не можна пробитися, бо одразу буде крик, що церква відділена від держави, але разом з тим всім, яке медіа не відкрийте, як не гороскоп, то гороскоп, як не гадалка. То хтось там на карти розкидає. Тобто самі бачите, скільки цього бруду є багато насправді, скільки людей відходять від Бога. І то причому навіть для віруючих людей це є величезною спокусою. Що казати вже про людей, які Бога ніколи навіть не пізнали. Далі е, є, от, з одного боку, поклоніння башкам в такому плані, з іншого боку, є поклоніння іншому Богу, ідолу, наприклад, державі. Наприклад, поклоніння якійсь людині, сотворення собі кумира в прямому сенсі цього слова. І як приклад, такий негативний, на жаль, хотів би навести таких дві ситуації, свідками, яких вчора став. Ну, як свідками в медіях прочитав, слава Богу, сам такого не бачив. Як одна дівчина. Вмикає якусь там якийсь там чат, точно не знаю який. До кінця я те відео не зміг подивитися. Подивився буквально дві хвилинки всього. На більше мене не вистачило. І випав в такому якомусь чаті. Вона поставила якось так камеру чудернацьку, що камера знімала екран і знімала її. Вона якось там дзеркало повернула. І... Випав їй якийсь чоловік, який воював в Україні, з росіянин І вона у нього питається, А ну дуже цікаво поспілкуватися з людьми, які вбивають інших людей. Він каже, так, я цим навіть там пишаюся чи щось таке він казав. Вона каже: А чому ви вбивали тих людей? Ну, бо ті люди погані. А чому ті люди погані? Бо вони хотіли стріляти в мене. А вона в нього питається, а ті люди, що хотіли стріляти у вас, вони це робили де? Там, де ви живете, ну, нехай буде в Туві, десь там в Росії. А він каже: ні, це було в Харкові. А вона каже: так вони ж у себе вдома, вони захищалися, ні. Вони мене хотіли вбити, того вони погані, того я їх мав вбивати. І. Послухати ось цю логіку, ну, людина пишається навіть тим, що вона робить. Ясно, що він не депресує, ясно, що він не переживає. Він... Гордиться тим, що він вбився, і тим, що він прийшов в чужу країну, тим, що він вбиває людей. І він тішиться з цього. Це не показна якась річ. Це не була людина, сповнена якоїсь депресії, не знаю, там на крок від ал алкоголізму, від запою через те, що він от забрав когось життя. Ні, він цим пишається. Далі, вчора е побачив. У стрічці у Фейсбуці пост Дмитрія Медведєва. Якщо пам'ятаєте, то колись там була собі така чехарда з Путіним. Щоб ще один термін продовжити, то поставили типу Медведєва. Ну але то таке. Так, от, я пішов справді в Телеграм перевірив. Як ви знаєте, інформацію треба перевіряти, треба дивитися, того, що є дуже багато різноманітних фейків, і справді побачив в нього там пост. Пост його звучав, ну недослівно, але приблизно зацитую так, що ви часто у мене питаєтеся, чому мої вислови такі радикальні, категоричні. А я вам відповім: або ми, або вони. Поки ми їх всіх не знищимо, я не заспокоюся. Кінець цитати. Приблизно кого цікавить, вам телеграм, в принципі, Google на поміч, гугліть, читайте, перевіряйте. Дуже важливо перевіряти і бачити щось самому. І той то пост прочитало понад 3 мільйони людей вчора на вечір. Що це означає? Це означає, що дуже багато людей справді так думають. Дуже багато. Ну, я, вприклад, навів цього одного тільки російського солдата, вбивця, який до нас прийшов, але таких людей є насправді багато. Я просто наводжу Медведєва, наводжу цього солдата. І наводжу це язичницьке поклоніння як приклади, що може статися з людиною, якщо людина відступиться від Бога, коли буде кульгати на обидва боки, як казав Ілля, людина тоді почне поклонятися чомусь іншому, а не Богу. І на завершення цієї проповіді хочу сказати, що ну дивіться, вся ця ситуація, ну, ситуація страшенно цього слова не люблю з війною. Е... Вона показує, що так, цих проявів є дуже багато. І зараз ні про що інше як про війну ми думати просто не здатні не можемо, бо це просто тисне дуже сильно. Але подивімося, наскільки це можна наспокійно, що проблема є не стільки у війні. Проблема є не стільки в тому, що є люди, які хочуть вбивати інших людей, прийти в іншу країну, там нищити, грабувати і так далі. Проблема є передусім в мисленні в тому, що людина кульгає на обидва боки, і в тому, що людина не хоче виконати Боже Слово, в тому, що людина хоче жити за якимось своїм іншим словом, хоче відступитися від Бога. Яким чином це відбувається? Ну, подивімося теж на ще іншу ситуацію. Кілька днів тому у нас на сайті credo.pro, якби хтось не знав, чи, можливо, сьогодні дивиться цю проповідь вперше, то зайдіть, пошукайте, прокрутіть вниз. Там є вислови архієпископа Джона Фултона Шіна, який розповідав про те, що стається, коли людина відступається від Бога. Тоді з'являється якась абсолютно нова релігія. Релігія сповнена не мов би, благородних ідей, гуманізму, бачення чогось хорошого і доброго, але так насправді відходить від Бога на перше місце ставить людину. І після того людина нищує, знищує іншу людину саму себе. Сьогодні чуємо величезний заклик. Що вирішення наших проблем це передусім слухання Бога, намагання виконати Божий закон. Я вчора вас просив дати конкретну відповідь, а навіщо тільки чесно, а навіщо хрестимо дітей? Багато людей прокоментувало, я вам за це вдячний. А сьогодні попрошу теж так тільки чесно, чи є прагненням християнина пізнати і зануритися у Боже Слово? Чи, однак, це не дуже цікаво. Будьмо чесними, амінь.